Софіл Джура пройти. Прої! Право! Руч! Вітаємо учасників нашого заходу. Середня вікова група «Рій Патріоти» Березівський ліцей. Старша вікова група «Рій Карпатські Січовики» Березівський ліцей. Зареченська територіальна громада, середня вікова група «Рій Сокіл» Нижньоволоконської гімназії. Іншавська територіальна середня вікова група «Рій Гетьмани» Іллінський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Кирицьківська територіальна громада, середня вікова група «Рій Ватра» Лисичівського закладу загальної середньої освіти. Старша вікова група «Рій Верховинське братство» Лисичівського закладу загальної середньої освіти. Шикор! Рівняйсь! Трунко! Ройовим до звіту виступити! Рівняй! Тронко! До звіту! Глянь! Друже атаман! Табір! До проведення першого вишколу Хуцького району вишкуваний. Доповідав бурчужний Іван. Спочинь. Табір! Спочинь! Слава Україні! Героям слава! Рівняйте на прапор! Патріотична гра «Софіл Джура» об'єднує справжніх патріотів, виховує молоде покоління в дусі відданості батьківщині та її народу, спираючись на козацькі традиції. Тож сьогодні заклади освіти зібрали мужніх та красивих. Сьогодні буде відповідальна гра. Визначення переможців для участі в обласному заході військово-патріотичної гри «Джура Сокіл». Перш за все, хочу побажати вам всім успіху, навчання, перемоги. Слава Україні! Героям слава! Насамперед, я сьогодні хотів би подякувати нашим військовим, захисникам, зусиллями і жертовністю яких ми із вами маємо можливість сьогодні у відносно безпечних умовах проводити ці змагання і взагалі жити. Також хочу подякувати організаторам і керівництву Іршавської територіальної громади Віктору Андрійовичу, усьому колективу і всій громаді за організацію, за гостинність. Ви, напевно, вивчаючи історію Джури, прекрасно знаєте, що Джура або Чура – це молодий хлопчина, який був десь послушником або таким вихованцем у козацької старшини, який 2-3 роки жив на Січі, а потім став повноправним козаком. І це слово має індоєвропейське значення, і по-іранському воно означає «товариш». Етапи молодшої вікової групи. Молодша вікова група переходить на етапи старшої вікової групи. Я думаю, перетягування ливні, яке в нас буде проходити прямо перед школою, ми зробимо в самому кінці для того, щоб зібралися всі команди. В такому послідовності будемо проходити дані етапи. Слава Україні! Героям слава! Зараз! Право! Руч! Ходом! Руч! Але не більше, коли виявляємо лінію розмежування, зум дуже важливий, тому що ви бачите позиції і бачите, хто на тих позиціях. Так, сам себе виключу. Не синього, а такого мраморного кольору.
Бо якщо ви погано це зробили, рука просто посиніє, бо ви перетиснули вени, не артерію. Перетиснули, затягнули. Зафіксували для надійності, щоб турнікет не розв'язався під час, то як будемо транспортувати потерпілого. Це наліпка часу. Приклеїмо її, дивимось, яка година, записуємо час. Як не видиш, вона єдиниця сімка, дали там дев'ятий. Зурилася, апетую, червону калину підіймемо. Три, на місці, три. Три, спочинь. Три, три, князь, трудно, три, рости. Три, піка, за мною в одну лаву, шири, кось. Пане суддя, рій гетьмана до участі в конкурсі поряд готовий. Довий син Канис Максим. Тобі голову розбиш, не треба і стріляти. Дай йому все чесно троїться, чи... 400, 300, 200, понял. Типа саме нижче нас. Давай, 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 давай! Давай! На рівні держави, на рівні світу Україна об'єднує весь світ проти тої руської, московської навали. І ви – це є гідне покоління, це є наше майбутнє. Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, не дарма ви виносите емблемки сьогодні з жору, бо дійсно ви показали сьогодні дуже високі результати. І я радий за вас, я радий за нас, і я радий, що така молодь сьогодні виховується в наших навчальних закладах. Ми ще раз переконуємося, що надійної України, у надійних, молодих, активних руках. За перше місце нагороджується рій гетьман Ілинський ЗСУ перших третіх ступенів Іршавської міської ради.
За друге місце нагороджується Рій Сокіл, Хуський ЗОШ, перших третіх ступенів номер 2. За перше місце в конкурсі «Відун» старша вікова категорія нагороджується Рій Патріот. Ну що ж, переходимо до середньої вікової категорії. Перше місце, середня вікова група, нагороджується Рій Гетьмани. Ільницький ЗСУ, перших третіх ступенів, Іршанська територіальна громада. В Ільницькій середній школі дуже все було чудово, прекрасно, весело, драйвово. Мені сподобалося, я радий за вас. У нас чудове покоління підростає. Молодці! Слава Україні! Друге місце.